робимо все, щоб скоротити час до результату, до появи в українському небі нових і потужних літаків з українськими пілотами. Зрозуміло, що цей глобальний крок дозволить розширити наші оборонні можливості, бо лише із потужними літаками система протиповітряної оборони стає повноцінною. А з іншого боку, перший же український F-16 стане одним із найсильніших сигналів від світу, що Росія через її ж агресію лише втрачатиме, буде слабшою, ставатиме ще більш ізольованою. All agree that NATO's door is open for new members and that it is for the NATO allies and Ukraine to decide when they should join, not Moscow. They don't have a veto. And then we also agree that the most urgent and important task now is to ensure that Ukraine prevails as a sovereign independent nation. Because if Ukraine doesn't prevail, then there is no membership issue to discuss.